У коледжу три корпуси. Найстарший, де зараз відбуваються основні роботи, передали закладу у 1959 році. Тоді це було державне музичне училище, розповідає директор коледжу Анатолій Сирота. Дах другого корпусу востаннє латали близько 30 років тому. У нас дві кріші були серйозно розбиті, текло от день і ніч, заділили остатками лінолеума, якийсь крішу остатками лінолеума, якісь листи фанери, якісь тряпьё, чим тільки не, воно все одно текло, все одно було плохо. Від 24 лютого минулого року заклад роботу не припиняв. Студентів перевели на дистанційне навчання. Зараз, попри ремонтні роботи, триває підготовка до державного іспиту. Паралельно із чотирма бригадами будівельників до ремонту залучаються і власні сили та ресурси, говорить Анатолій Сирота. Ми проводку поміняємо собственними силами. Тобто наше участь в цьому теж є. Ну, у нас є електрик. Це не зовсім складно, поки розгром. Проштробити все, що потрібно, проложити провода. Вологість та різкі перепади температур впливають і на гру студентів, і на стан їх інструментів. Майже всі музичні спеціальності, да, спеціалізації, вони пов'язані з руками. Руками виконавця. Тому, коли руки холодні, м'язи дуже погано працюють. Вологість – це дуже некорисно для інструментів, акустичних інструментів. І ну, бажано дерево, бачите, як воно реагує на вологість. Тому струнні інструменти, тому фортепіано. Тому навіть духові, там мідь або дерев'яні духові, вони теж реагують на підвищення вологості. Це єдиний учбовий заклад вищий, який готує більше 60% професійних музикантів, які потім викладають в музичних школах, які грають в філармонії, які грають в театрах, які виступають будь-де, потім десь їдуть по інших містах. Це саме готує музичний коледж. Йдеться про область. Загалом в закладі замінили 60 вікон, 20 склопакетів. Практично з нуля зібрали понад 100 квадратних метрів каркасу нової покрівлі, яку вкладуть металевим профілем. Вартість першочергових робіт майже 3 мільйони гривень, говорить Володимир Алексєєв. Попереду розширення концертної зали, переоблаштування деяких навчальних класів, де мають розміщуватись 30 музикантів, а зараз приміщення розраховані на 15. В цілому в закладі навчається 180 студентів, розповів Анатолій Сирота. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.